Володимир Зеленський склав присягу українському народові. Урочисті заходи розпочалися близько 10-ї ранку. Після складання присяги голова ЦВК вручила Володимиру Зеленському посвідчення глави держави, а голова Конституційного суду – символи президента, булаву, знак глави держави та гербову печатку. Президент Володимир Зеленський виголосив інавгураційну промову. Більше про це розповість кореспондент «5-го» Анна Мірошниченко. Маємо змогу говорити з нею наживо. Анна, вітаю, якими були основні положення інавгураційної промови президента Зеленського, і як її сприймали у сесійній залі Верховної Ради? Доброго дня тобі, Ігор. Ось саме той вхід до парламенту, саме та червона доріжка, якою тепер вже офіційний президент Володимир Зеленський заходив сьогодні до сесійної зали. Вочевидь, неоднозначні були в нього сьогодні відчуття, тому що він у сесійній залі, саме в стінах Верховної Ради, виступав сьогодні вперше. Ну і, в принципі, українці, мабуть, теж неоднозначні такі враження, тому що вперше ми обрали президента не політика, а, власне, шоумена, тепер вже екс-шоумена Володимира Зеленського. Насправді, сама процедура інавгурації була абсолютно традиційною. Сюди до парламенту прибули 5 президентів України, також представники іноземних делегацій, голови іноземних держав, представники уряду у повному складі, також представники усіх фракцій парламентських, які представлені у цьому скликанні. Коротка була присяга, президенту вручили посвідчення, вручили офіційні символи влади, герби, печатки і так далі. І потім, власне, він перейшов до своєї промови, так би мовити. Головне, що сказав президент, це наша спільна перемога. І сьогодні, каже кожен з нас президент, і сьогодні кожен з нас присягнув на Конституції. Такий спосіб, по суті, президент, вочевидь, натякав на те, що кожен українець відповідальний за те, що відбувається в його країні. Зараз, каже, настає абсолютно нова епоха. Епоха, коли можна об'єднатися, каже Зеленський, і зробити неможливо. Але головне, станом на зараз, головне завдання, це, звісно, досягти миру. Президент сьогодні говорив про те, що найголовніше, що треба зробити, це повернути наших військовополонених, це повернути наші території, також надати гідне матеріальне забезпечення, гідні умови нашим військовослужбовцям. Згадував також і про інші соціальні питання, які турбують українців, і про дороги, і про зарплати, і про пенсії. Але це вже, каже, питання до уряду. А уряд, каже Зеленський, із своїми завданнями в цьому плані не справився. Давайте послухаємо. Наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Почули ми ще на Володимира Зеленського, який заявив, що він готовий до діалогу, готовий піти на будь-що, аби досягти миру в Україні. А зараз давайте послухаємо все ж таки, як він звертався сьогодні до урядовців з приводу того, чи впоралися вони із своїми завданнями. Я не розумію наш уряд, який тільки розводить руками і каже, ми нічого не зможемо зробити. Це неправда. Можете. Ви можете взяти аркуш, взяти ручку і звільнити свої місця для тих, хто буде думати про наступні покоління, а не про наступні вибори. Володимир Гройсман, який сидів сьогодні в президії, лише посміхнувся, але ніяк не коментував те, що сказав Володимир Зеленський. І наступне було звернення новопризначеного президента саме вже до депутатів, які були в сесійній залі. Він каже, що раз ви вже влаштували інавгурацію саме в робочий день, то ви можете просто сьогодні продовжувати свій робочий графік і можете сміливо голосувати за зняття недоторканності, за незаконне постанову про незаконне збагачення. Також можете голосувати виборче законодавство. Можете починати, каже, сьогодні, але на все про все я даю вам лише 2 місяці. Ну, а потім на вихід. Зеленський заявив про те, що він готовий підписати указ про дострокові парламентські вибори. Слухаємо. Прошу вас звільнити з посад голову Служби безпеки України, генерального прокурора України, міністра оборони України.
І це далеко не все, що ви можете зробити. Але для початку достатньо. У вас на це буде 2 місяці. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! Ось таке почули сьогодні депутати від Володимира Зеленського, але скажу, що для народних обранців це, очевидно, не було дивиною, тому що ми з ними спілкувалися вже після того, коли всі офіційні частини тут у сесійній залі завершилися. Тож депутати кажуть, що вони очікували цього рішення, і тепер вони думають, коли ж, на яке число буде призначені ці дострокові вибори, і думають, це буде або 28 липня, або 14 липня. Давайте послухаємо враження депутатів з приводу того, коли Зеленський попросив їх на вихід. Напевно, Україні доведеться готуватися до виборів за умови, якщо такий указ буде підписаний та оприлюднений. Тому що сама по собі заява президента Зеленського з трибуни не запускає виборчий процес. Його запускає офіційно підписаний та опублікований указ президента про призначення дострокових виборів. І дискусії з приводу законності в даному випадку не мають жодного відношення до виборів, які, напевно, можуть відбутися 14 липня. Процедурно все відбулося. Оголосили про розпуск парламент. Президент, враховуючи відповідні норми, запитав, чи потрібні консультації. Лідери фракцій, які були присутні в залі, сказали, що ні, принаймні всі так почули. І це означає, що сьогодні ми очікуємо указ. 28 липня в нас будуть нові вибори, позачергові. І все. Тому що, наскільки мені відомо, невозможно призупинити виконання дії указу президента. Його можна оскаржити в суді, але адмінсуд не має права пристановити дію саме цього указу. Тому поки будуть розбиратися, вибори вже пройдуть, і неважливо, яке рішення прийме суд. А сьогодні, я думаю, що Зеленський дав зрозуміти, що він не буде працювати ні з цим урядом, ні з цим парламентом, і буде тримати рівень отакого накалу на розподіл нової влади і старої влади, яка у всьому винна впродовж наступних 2 місяців, для того, щоб отримати максимально велику присутність своєї фракції у наступній Верховній Раді. Тож офіційна частина інавгурації станом на зараз вже завершилася. Депутати розійшлися чекати дострокових парламентських виборів і, вочевидь, чекати указу президента Володимира Зеленського. Ну, а сам глава держави перемістився до Маріїнського палацу, де в ці хвилини він зустрічається із іноземними делегаціями. Студія.